Цієї неділі, 24 квітня, християни східного обряду святкуватимуть Великдень. Разом з тим, саме у цей день буде другий місяць, як українці борються за свою свободу з російським агресором. У багатьох містах України нині триває комендантська година, тому церквами було прийнято рішення відмінити нічні богослужіння. Нічну службу жителі зможуть почути онлайн, а освячувати свої пасхальні кошики будуть вранці. На Закарпатті православна церква богослужіння таки проведе. У нас немає комендантського часу. І вже було затверджено проведення богослужінь з 12-ї години ночі саме в нашій єпархії. І так, обговоривши сьогодні знову ж таки з представником відділу національностей релігій Закарпатської обласної військової державної адміністрації, прийшли до висновку, що будемо проводити богослужіння саме з 12-ї години ночі. Владика Ніл, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, розповідає, теж зміни у графіку служби наразі не планують, та освячення пасок відбуватиметься щогодини. Ми готуємося робити, значить, обряд богослужіння, як це ми робимо звичайно, але будемо старатися, щоб, наприклад, кожну годину групка людей підходила, починаючи від півночі до ранка, щоб так, щоб не було величезного скупчення, але ті, що бажають, на кожну годину буде присутній священник, так що сім'я, родина може прийти своїм кошариком і освятити. Буде таке погодинне освячення. Проте представники духовенства кажуть, що мають бути готовими до будь-якого розвитку подій. У закарпатських церквах Української православної церкви вже підготували для вірників адреси найближчих укриттів поряд з храмами. Ми вже інформуємо населення про заходи безпеки в обов'язковому порядку, про те, що не доведи Боже, якщо буде повітряна тривога, ми надамо список підвальних приміщень, бомбосховищ, де віряни зможуть пройти в укриття, так як належить це, тому що для нас життя кожного нашого вірянина є досить на високому рівні. Священники Закарпаття сподіваються, що свято пройде безпечно. Кажуть, щодня моляться за мир в Україні та вірять, що з Воскресінням Господнім прийде і мир в Україну. Воскресіння Ісуса Христа, любі брати і сестри, це є Його велика перемога над смертю, це Його велика перемога над злом. І ми віримо, що в Воскреслому Ісусі Україна переможе, що наша країна теж воскресне, хоч зараз нам є важко, але ми переконані, що воскреслий Господь дарує силу і відвагу нашим воїнам, дарує нам гарну перемогу. А ми як християни, як ті, що вірять в Ісуса Христа, кладуть Його як фундамент свого існування, будемо молитись, щоб це свято Пасхи в кожну домівку принесло ту радість перемоги Ісуса. І будемо старатися потішити тих, кому зараз і важко, хто втратив своїх найрідніших серед військових, і хто є поранений.